прем'єра. Сподіваюсь, ти не відмовиш майбутній зірці футболу. Це найгарніша обручка з тих, що я бачила. Що може змінити незнайома дитина? Хлопче, тобі допомога потрібна? Я ваш син. Розворушити минуле. 9 років тому ви народили Льову і тут же відмовилися від нього. Забирайся, інакше викличу охорону. Перевернути майбутнє. Льово! Що це? У нього серце хворе. У нас таких операцій зовсім ніхто не робить. Тільки Вадим Миколайович Сафронов. І повністю змінити її саму. Скажу тобі, він у дуже поганому стані. Людина без серця. У неділю рівно о 17:00. Найкраще кіно на каналі Україна.